8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Двох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Російські окупанти відкривали вогонь 24 рази. На кількох ділянках застосували важкі міномети. Сьогодні найманці атакували на Приазов'ї, били із стрілецької зброї та бронетехніки. Українська розвідка повідомляє про двох знищених бойовиків. Масштабна пожежа у Дніпрі. Там дощенту вигоріли сауна і тренажерний зал, розташовані в одному будинку. Зайнялося близько 5-ї вечора. Вогонь умить охопив усе приміщення. Пожежники боролися з ним декілька годин. Ніхто не постраждав. Причини займання з'ясовують. Українська кіберполіція допомогла італійським правоохоронцям викрити канал збуту викрадених мотоциклів. Їх привозили в Україну через інтернет. Слідчі встановили реалізаторів і місця, де ті зберігали транспорт. Після обшуків на Донеччині, Полтавщині та Прикарпатті вилучили 30 спортивних байків. Тепер справу розслідує італійська прокуратура. На Київщині поліція затримала 4 викрадачів автівок. Чоловіки за 2 місяці поцупили 4 іномарки, 2 Хонди та 2 Лексуси. Машини вже повернули власникам, а членів злочинного угруповання разом з організатором киянином затримали. Їм загрожує до 12 років за ґратами. Тор домашнього приготування став причиною масового отруєння людей на Рівненщині. Лабораторні дослідження показали, гості на весіллі заразилися сальмонельозом, а в солодощі інфекція потрапила через одну з кухарок. Нагадаю, 14 серпня до лікарні звернулося 15 людей, серед них 4 дітей. Усі вони святкували весілля у місцевому кафе, у селі Дружба. Страви та випічку господарі готували самі, з власних продуктів. Загалом на гостині було 120 запрошених. Всі хворі були заражені сальмонелою ентерітідіс. Обставини, які сприяли поширенню інфекції, було недотримання правил як особистої гігієни, так і антисанітарні умови безпосередньо в кафе. Десь біля третина змивів, які ми взяли, містили в собі різноманітні мікроорганізми. Хмельницькі рятувальні загони взяли участь у всеукраїнській акції здавання крові. Уперше донори у погонах робили це не в медзакладі, а у спецавтомобілі. Пересувна станція переливання крові зупинилася безпосередньо на території пожежної частини. Кожен працівник зміг долучитися до шляхетної справи – подарувати свою кров заради порятунку краян, як цього потребують. Рятуємо життя не лише надаючи допомогу людям у надзвичайних ситуаціях, а і таким чином, такою важливою справою, оскільки кожен з наших працівників знає, що одна здача донорської крові може врятувати 2 людських життя. Група сенаторів США готує звернення до Держдепу і президента Дональда Трампа щодо ситуації навколо ув'язненого Олега Сенцова. Про це напередодні заявив посол України у США Валерій Чалий. За його словами, у документі йтиметься не просто про посилення тиску на Росію, а про визначення чіткої і гострої позиції. Нагадаю, український режисер, незаконно засуджений у Росії, голодує вже 101 день. За словами його адвоката Дмитра Дінзе, стан бранця близький до критичного. Фейсбук видалив понад 600 акаунтів тролів. Їх координували з Росії та Ірану і поширювали дезінформацію на території США, країн Латинської Америки, Великої Британії та на сході, на Близькому Сході. Загалом було охоплено більше 1 мільйона користувачів. На думку адміністрації соцмережі, координатори фабрики тролів витратили на рекламу понад 12 тисяч доларів, а впливали на громадські переконання під час останніх президентських виборів у США та референдуму щодо виходу Британії з ЄС. Найвідоміший і чи не найстарший в Україні сорочинський ярмарок стартував на Полтавщині. На найближчі 5 днів великі сорочинці стануть найвідвіданішим селом України. Що продають і чим розважають гостей? З батьківщини Миколи Гоголя розкаже Юлія Касян.
На прославлений Гоголем ярмарок до сорочинців щорічно з'їжджаються понад півмільйона відвідувачів. 16 гектарів поля перетворюються на величезний людський мурашник. Цьогорічне гуляння вже 20-те за роки незалежності. За цей період ярмарок встигли відвідати гості з понад 60 країн світу. Сьогодні він поєднав собі і традицію, і культуру, і економіку досягнення наших товаровиробників, і приватних підприємців, і багато-багато чого. Це говорить про те, по-перше, що Україна живе, що наші люди люблять свою країну, і дійсно вони її роблять. Здається, продати та купити тут можна будь-що. Від дрібного краму до справжніх шедеврів українських умільців. А можна і самому спробувати сили на майстер-класах. Ми беремо соломку однакової товщини, плетемо таку зубаточку. Були люди, які підходили до мене на один год, а на другий рік приносили вже роботи. Товари на базар везуть звідусіль. Ціни кусаються, але на те він ярмарок, щоб поторгуватися. Грошей. Багато брали. Не знаю, ще на що потратимо. Просто задоволені, не дивлячись на те, що досить жарка погода, але тут дуже така комфортна, гарна обстановка, дружня. Частують на ярмарку як українськими стравами, так і екзотичними смаколиками. Три вареники на порцію і 4 галушки на порцію. Свинина. Розважають публіку артиста-аматора та професійні актори. У сорочинцях Богдан грає Гоголя вже 12-й рік поспіль. Зі своїм персонажем, каже, практично зрісся. Коли у 2004 році я дебютував на ярмарці саме у цій ролі, потім так склалося, що я Гоголя граю і в своєму театрі, у двох різних виставах. Аби відвідувачі ярмарку не нудьгували, організатори щороку вигадують щось новеньке. Цьогоріч, наприклад, влаштують фестиваль українського весілля. Юлія Касян, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Український гондольєр. У Вінниці чоловік облаштував річковий човен і тепер усіх охочих катає південним бугом. Має власну уніформу та навіть виводить італійських пісень. Скільки коштує відчути себе у Венеції, перебуваючи у Вінниці, дізнавалася Іванна Іліна. У капелюсі, червоній сорочці та з шовковою стрічкою на поясі. Саме в такому вбранні зустрічає вінничан місцевий гондольєр Віталій. А на пристані біля нього і Джульєта. Таке ім'я сімейній реліквії гуменюків дав батько Віталія, який понад півстоліття тому власноруч виготовив човен. Дідусь колись зробив цю гондолу. Можливо, він для рибалки. Але при цьому він ще й освічився моїй бабусі на цій гондолі. Сімейна традиція освічуватись свої коханні на гондолі мною продовжена. У середині гондоли для зручності чоловік вмонтував нові сидіння, купив подушки та встановив електромотор. Аби пересуватися річкою було простіше. Мистецтвом її керування човняр володів нещодавно, адже, як виявилось, тут необхідні особливі вміння. Для початку я пішов на курси керування плавзасобами, а коли я вже вийшов на самому човні у воду, безумовно, хотілося веслом навчитись це керувати. Я багато передивився відео в Ютубі, я багато перечитав інформації про те, як це робиться. Завдовжки гондола Віталія сягає більш як 9 метрів, а завширшки – півтора. І хоч розміри, каже чоловік, близькі до оригінальних венеціанських, її форма та вага не зовсім відповідають стандартам. Гондола в оригіналі – вона зроблена з 7 видів дерева і натуральної деревини, клею, тому її вага приблизно 600 кілограмів. Мій дід в свій час робив із водостійкої фанери. За рахунок цього вона має ту саму прочність, але в два рази легше, вона десь 300 кілограмів. Охочих відчути себе у Венеції, за словами гондольєра, удосталь. Зазвичай покататись приходять закохані, тож своє місто чоловік вважає особливим. Адже гондол в Україні більше нема. Півгодини такої річкової прогулянки коштують 250 гривень. У такий спосіб чоловік хоче зібрати кошти, аби здійснити свою мрію – відкрити українську школу гондольєрів. Іванна Ілліна, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Другий шанс. У Парижі відкрили притулок для золотих рибок. Сюди закликають приносити водних улюбленців, яких господарі хочуть позбутися. Адже зазвичай такі рибки просто опиняються у стічній трубі. А тут на них чекає приємна старість у 100-літровому акваріумі з усіма вигодами. За останній рік волонтери врятували понад 600 різновидів риб, які потрапили до міської каналізації.
Поки що це все. Свіжа порція новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.